Засідання постійно діючих бюджетної комісії та комісії з питань житлово-комунального господарства. Оформлення субсидій у Смілі на контролі особисто виконуючого обов'язки міського голови. Вітаю! Розпочався новий тиждень і Сміла ТВ знову в ефірі. Наші журналісти попрацювали, щоб підготувати свіжий випуск агенції теленовин. Сьогодні секретар Смілянської міської ради Руслав Березань скликав спільне засідання постійно діючих бюджетної комісії та комісії з питань житлово-комунального господарства. Що з цього вийшло? Розповість Інна Шульга. Обговорити проекти рішень, котрі мають розглянути і затвердити депутати вже на найближчій сесії, яка попередньо запланована на 26 серпня. Ось головна мета засідання. Та, як кажуть, не судилося. Якщо члени комісії з питань житлово-комунального господарства із запізненням, але все ж таки зібралися, то кворуму бюджетної комісії так і не було. Та, скориставшись нагодою, вирішили поговорити про наболіле. З яких джерел віднайти кошти на запуск комунального теплопостачального підприємства? Та хто зможе забезпечити результат і врешті-решт? Чи можливе розірвання договору з товариством «Сміла Енергоінвест»? Директор КП «Сміла Комунтеплоенерго» Дмитро Іщенко вкотре озвучив присутнім суму, необхідну для запуску підприємства. Трохи більше 2 мільйонів 700 гривень на фонд заробітної плати, 1 300 000 для погашення боргу перед НАК «Нафтогазом», 518 тисяч на завершення розпочатих товариством «Сміла Енергоінвест» робіт по реконструкції та зміні тепломереж та 360 тисяч – це компенсація за встановлені лічильники на будинки. В сумі ні багато, ні мало, майже 5 мільйонів. І це лише попередні цифри, не рахуючи, приміром, вартість реконструкції системи опалення медсанчастини, яку товариство «Сміла Енергоінвест» обіцяло виконати безоплатно. Тож, де знайти кошти? Без сварок традиційно не обійшлося. Депутат міськради Андрій Романенко доводив, що активи у комунального теплопостачального підприємства сьогодні є. За інформацією підприємства «Енергоінвест» винен «Сміла Комунтеплоенерго» 3 мільйона 992 тисячі 516 гривень. Це не рішення суду. Це там є, я дивився сьогодні. «Сміла Комунтеплоенерго» давала «Енергоінвесту» і фінансові позики. Дмитро Вікторович, як швидко ви ці гроші зможете отримати? І, почекайте, ну, як дадуть, це інше, ми ж, я просто вам... Не, акти свірок є якісь? Та є все. Та стягнути ці борги фактично неможливо. Тож як ці активи перевести в живі кошти і спрямувати їх у потрібне русло? Відповіді так і не знайшли. Не отримали присутні і відповіді на питання, яким буде тариф на теплопостачання КП «Сміла Комунтеплоенерго». Цю цифру Дмитро Іщенко пообіцяв розрахувати і озвучити на засіданні бюджетної комісії, що має зібратися вже завтра. А поки що дійти якоїсь конкретики і прийняти відповідні рішення присутнім так і не вдалося. Інна Шульга, Олег Салтиков, спеціально для агенції «Теленовин». Субсидія. На когось це слово наводить жах. Комусь це як панацея від проблем, а для когось це єдиний варіант вижити. Сміляни масово звертаються до управління соцзахисту з метою отримання державної допомоги на сплату комунальних платежів. Коли отримують відмову, скаржаться. Свідками вирішення проблеми і реакції на скаргу смілянки стали журналісти АТН. Про це в наступному сюжеті. Виконуючий обов'язки міського голови Ярослав Березень завітав до управління праці і соцзахисту без попередження і розпочав свій візит не з кабінету начальника. З ним пані Тетяна, колишній офіцер Збройних сил і інвалід другої групи. Впродовж кількох місяців вона безуспішно намагалась отримати державну субсидію, але марно. Ярослав Березань, ознайомившись з її справою, переконаний у тому, що відмова неправомірна. Спочатку Ярослав Григорович намагався знайти того спеціаліста, котрий безпосередньо вів справу. Пошуки, врешті-решт, привели до кабінету начальника. Підписано вашим заступником, підготовлено передою. Нині це та людина, яка фактично мене послала на трибуку, коли я тут прийшов і виясняв, що і як відбувається. Відповіді майже однакові. За винятком одного речення, яке в принципі для цієї людини є воно важливим, воно вирішує всю ситуацію. За рішенням комісії у виняткових випадках може бути призначена субсидія. В листі, який вас заступник підписав, цього рішення немає. Область таку можливість не дає. Чому? Пан Прокоф'єв викликав спеціаліста з метою прояснити ситуацію з відмовою. Головним порушенням стало те, що пані Тетяна живе в будинку, що належав її матері, а право на спадок вона ще не оформила. Вона живе в Смілі на умовах тимчасової реєстрації, тому смілянський соцзахист відмовляє їй у субсидії вдруге. Мені відмовили, бо, може, дівчата тут не в курсі таких самих цих новшеств, але ж я звернулася до гарячої лінії, чи я маю право з тимчасовою пропискою звернутися і здати документи на субсидію.
Потім я прийшла Людмилі Євгенівні і чесно призналася, що я дзвонила на гарячу лінію, ну, вона була дуже крайне незадоволена, і в мене документи в кінці кінців то прийняли, що я те саме. Ярослав Березень твердить, кому ще допомагати як не офіцеру запасу та ще інваліду армії. Працівники соцзахисту намагались довести правомірність свого рішення, але виконуючий обов'язки міського голови наполіг на перегляді справи та виявив бажання особисто взяти участь у засіданні комісії наступного тижня. Максим Дубінський, Олег Салдаков, спеціально для агенції «Теленовин». Що наступний день серпня нам готує? Дізнаємось за даними Черкаського гідрометцентру. Завтра, 18 серпня, ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Смілі до самого вечора. Без опадів. Нічні температурні показники опустяться з плюс 15 до плюс 13 градусів, а в день температура повітря зміниться до плюс 19 градусів тепла. Вітер віятиме з північно-східного напрямку із силою від 2 до 4 метрів на секунду. Атмосферний тиск 754 міліметрів ртутного стовпчика. У Кам'янці ясному ранку також прийде на зміну хмарна погода, яка утримається до самого вечора, без опадів. Вночі стовпчики термометра опустяться до плюс 15-13 градусів, а в день теж температура змінюватиметься від плюс 18 до плюс 19 градусів. Вітер віятиме з північно-східного напрямку із силою від 3 до 4 метрів на секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. 17 серпня відзначається День пам'яті святої преподобної Євдохи. Дощі у цей час ідуть серед білого дня, без блискавок і грому. По цьому дню судили по майбутній листопад. Яка Євдоха, такий листопад. Якщо день погожий ясний, то і листопад буде погожим. А якщо похмуро і дощ іде, буде йому сірим і туманним. На цьому наш новостійний випуск завершено. Сайт в інтернеті залишається незмінним – potrinne.smila.tv. Також сьогодні я пропоную вам о 20.20 та з повтором о 7.20 переглянути випуск смілянських новин, створених нашими колегами з медіа-центру. А також в новому сезоні стартує проект «В межах закону», що виходить за підтримки Смілянського міськвідділу міліції. А я ж з вами прощаюсь. Завтра підсумуємо події вівторка. Побільше миру та злагоди в наших серцях. Вітаю вас! В ефірі щотижневик «В межах закону» та я його ведучий Юрій Голоднюк. До вашої уваги інформація про стан криміногенної ситуації в місті та районі. За минулий тиждень черговою частиною Смілянського міського відділу міліції зареєстровано 208 повідомлень про злочини та пригоди. Слідчо-оперативна група здійснила 70 виїздів на повідомлення громадян, що надійшли по лінії 102. Співробітниками Смілянського міського відділу міліції відкрито 35 кримінальних проваджень та складено 59 адміністративних протоколів. Далі докладніше. Співробітниками Смілянського міського відділу міліції в ході реалізації оперативно-розшукової справи «Захист» було виявлено факт збуту наркотичного засобу – амфетамін 22-річним непрацюючим, раніше судимим за статтею 307 частиною 2 Кримінального кодексу України жителем міста Сміла. Згідно висновку експерта, надана експертизу порошкодібна речовина жовтого кольору містить у своєму складі психотропну речовину, обіг якої обмежено – амфетамін, масою 0,43 грам. За даним фактом, Смілянським міським відділом міліції відкрито кримінальне провадження та оголошено про підозру, згідно частини 2 статті 307, незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, переселення чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 6 до 10 років з конфіскацією майна. До Смілянського міського відділу міліції із заявою про крадіжку звернулася 55-річна жінка, жителька міста Сміле. Потерпіла розповіла, що в період, коли її не було вдома, невідома особа шляхом зламу серцевини замка на вхідних дверях проникла до її квартири, звідки умисно скоїла крадіжку ноутбука Asus та золотих виробів. Сума збитків становить близько 1200 гривень. Проведеними оперативно-розшуковими заходами
було встановлено, що кримінальне правопорушення скоїв 29-річний раніше судимий смілянчанин. Місце перебування зловмисника наразі встановлюється. За даним фактом, Смілянським міським відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на срок від 3 до 6 років. До Смілянського міського відділу міліції із заявою звернулася 57-річна місцева мешканка з повідомленням про крадіжку. Потерпіла розповіла, що невідома особа шляхом вільного доступу скоїла крадіжку телевізора LG з домоволодіння. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було встановлено, що кримінальне правопорушення скоїв 24-річний житель міста Сміла. За даним фактом, Смілянським міським відділом міліції відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 «Крадіжка» Кримінального кодексу України. Молодику загрожує позбавлення волі на срок до 3 років. З початку року Смілянським міським відділом міліції зареєстровано більше 30 випадків крадіжок кабелю, що належать інтернет-провайдерам та організаціям, що надають послуги трансляції ТВ і телефонного зв'язку. Фрагменти кабелю довжиною від 25 метрів до 150 метрів вирізають і намагаються в подальшому продати. Зловмисники, котрі були затримані правоохоронцями, зізнаються, що спочатку викрадали кабель, а потім різали його на дрібні відрізки, опалювали, щоб позбутися ізоляції, та здавали на пункт прийому металобрухту. Такими діями були завдані збитки не тільки державі та організаціям, що надають послуги по проведенню ТВ та інтернету, а звичайним пересічним смілянчанинам, котрі залишаються без засобів комунікації. Шановні громадяни, з метою попередження та недопущення подібних крадіжок просимо вас звертати увагу на відкриті підвали та горища, де може проходити кабель, або підозрілих осіб, які заходять на дахи та у підвали ваших будинків. Якщо ви помітили осіб, що вчиняють злочин, або ж ознаки, що свідчать про його вчинення, негайно телефонуйте на номер 102. Нагадуємо, що за неправомірні дії правопорушники мають перспективу опинитися в місцях позбавлення волі на срок до 5 років. На сьогодні це є вся інформація щодо роботи Смілянського міського відділу міліції. А я прощаюся з вами. До наступного понеділка. Хай вам щастить!